Дівчата, хочу вам показати три лайфхаки, які використовую при в'язанні шкарпеток. Можливо, ви які знаєте, тож таймінг буде в описі відео. Ви можете розгорнути опис, швиденько знайти потрібний розділ, натиснути, і відео почнеться з потрібного вам місця. Отже, перший метод довгого хвостику. Як так набрати петлі, щоб у вас був невеличкий хвостик і вам було зручно його заправляти. Другий, як набирати петлі одразу на кожну спицю окремо. І третій, як так зробити, щоб у вас не було оцієї сходинки, так, в шкарпетках. Тобто, бачите, ось воно рівненьке полотно, і вам покажу, як це зробити. Отже, поїхали. Дівчата, показую метод, який я використовую для того, щоб отримати комфортну для себе довжину хвостика, з яким мені буде зручно працювати і який мені буде зручно заправляти потім в шкарпетки. Беру шкарпеткову спицю діаметру, того діаметру, з якою буду працювати. Беру, вимірюю цю довжину, ну так, то собі приблизно так, і фіксую ось так от пальчиком. Далі намотую довкола спиці 16 разів. Тобто шкарпеткова спиця, на ній буде 16 петель після розподілу, і робимо 16 обертів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Фіксуємо в цьому місці і починаємо знімати. Перше, на початку ми зафіксували і в кінці. Потім знімаємо цю нитку і маємо отримати ще 4 такі довжини. От так от ми вимірюємо, ну то приблизно, це ж все не критично. От так от і 4. Ніяких складнощів виникнути тут у вас уже немає. 4 довжини, з якими ми будемо працювати. Ось тут у нас початок. І далі я додаю тут ще 2-3 сантиметри для свого спокою. І ось в цьому місці я починаю набирати петлі. Метод називається довгого хвоста. Все, нічого складного. Дівчата, лайфхак номер 2, як зекономити час на цьому перерозподілі петель, так? Використовуємо звичайну математику. Ми розуміємо, що у нас на одній шкарпетковій спиці 16 петель. Тому їх просто по черзі набираємо і все. Отже, я тут набрала 16, далі просто додаю, залучаю наступну спицю і одразу набираю на неї. Ось отак от позаду. І наступні 16 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Готово. Трошечки протягнули спицю, щоб у нас там петлі не спадали. Беремо наступну. У нас це вже третя. І точно так же позаду додаємо і набираємо наступні 16 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. І наступну залучаємо, вже остання, четверта петля, ой, вибачте, четверта спиця. І на цю спицю ми набираємо 17 петель. То я вже далі покажу навіщо, але ми додаємо на одну. Ми затягуємо, там не хвилюйтесь, там отворів зайвих не буде. Полотно еластичне, воно надалі все вирівняється під час в'язання. Отже, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята. І нагадую, тут ми додатково набираємо 17. І ось хвостик, який в мене залишився з минулого набору петель. Але ви сильно не затягуйте, тому що ми обертаємо так його легенько, а потім, коли набираємо, то в нас петлі, вони зазвичай тугіше. Отже, лайфхак номер 2, але потім треба обережно і гарно слідкувати, щоб тут не перекрутилося.
Дівчата, лайфхак 3. Він класичний, така маленька хитрість. Я постійно нею користуюсь. Сподіваюсь, вам теж згодиться. Ми першу петлю з першої спиці перезнімаємо на четверту, на останню. І ту, що ми набрали додатково, ми її перекидаємо. Так, вона у нас вільна, тому що вона ось не зафіксована, не затягнута. Все, перезняли. Хвостики затягли, у нас нічого не додалось, нічого не віднялось. Виходить, отут 15 петель, отут 17, так? Залишилось, тому що ми звідси одну перезняли сюди, а та, що була лишня, то ми її сюди зняли, накинули зверху. Все, і приступаємо до в'язання.